Пиздец, там что-то взорвалось. Вон сбили. А где звук? Вон сбили. Вон сбили. А бункер сейчас. Ух ты. Неплохо. Я тебе сейчас видос покажу. У нас бункер, если что. Вон еще. Слышишь, слышишь, в падик тебе побежит. Понятно. О, еще. Сколько? Это хохлядская пацана полетела. Вот это видели последнее? С той стороны. Друзі, Путін здає Білгород. Зеленський забирає його. Місто просто кинули на призволяще. І місто, і Білгородську область. Збройні сили України, як то кажуть, вже на підході. Демілітаризація Білгородської області розпочинається. Друзі, давайте почнемо з відео, як працює ДРЯО ППО в Білгороді, як люди страждають через протиповітряну оборону Білгорода і фактично як Збройні сили України почали демілітаризацію Білгородської області через те, що звідти по території нашої країни постійно йдуть атаки. Дивимося, друзі. Там что-то взорвалось. Вон сбили. А где звук? Вон сбили. Вон сбили. А где звук? Я хочу звук. Сбили. Сбили. Когда звук и звук? А бункер сейчас. Ух ты. Неплохо. А, нема. Давно. Я тебе сейчас видос покажу. У нас бункер, если что. Вон еще. Слышишь, слышишь, в падик тебе побежит. Понятно. О, еще. Сколько? Это хохлядская пацана полетела. Вот это видели последнее? С той стороны. Друзі, це летіло українське, це не наше, казав росіянин-окупант. Жесть Білгород, назва телеграм-каналу, повністю відповідає дійсності. Друзі, у нас є бункер, друзі, у нас є бункер, принаймні так говорять росіяни-окупанти, і це є справжня реальність. Мене звуть Дар'я Щаслива, це мій ютуб-канал Дар Щаслива. Лайк, коментар, підписка, будь ласка, зробіть це, напишіть коментар, що ви про це думаєте, вподобайку. Підпишіться на мій ютуб-канал, якщо ви традиційно дивитеся мене з телеканалу «Прямий», натисніть на назву, там буде можливість це робити. Слава Збройним силам України! Друзі, Сили оборони України вживають належних заходів для захисту Харкова. І не тільки, а взагалі всієї України. Нейтралізуючи ракетні пускові установки в районі Білгорода. Це називається, друзі, демілітаризація. Путін не має наміру захищати це місто і цю область, вважаючи його абсолютно байдужим. І це питання до Путіна. Росіянці, окупанти, ви будете голосувати за Путіна, який знищує ваше місто, перетворює його просто на ніщо? Ось це і є квінтесенція рашизму. А це те, що відбувається, от, наприклад, в Курській області. Подивіться, будь ласка, це так само прикордонні області, які страждають через те, що Путін вбиває Україну. І Україна вимушена відповідати, щоб демілітаризувати цю зону. Подивіться на те, що робить Путін з росіянцями. Просто кожен день. Дивимося, друзі. Там що-то взорвалося. Там щось взорвалось. І це вони чують щодня і щоночі. Там щось взорвалось. І от, наприклад, дуже показовим є відео, коли відео автомобільний реєстратор фіксує, як підривається машина, автомобіль в Білгороді через роботу протиповітряної оборони. Дивимося, друзі, просто зараз подивіться оцей момент, коли прилітає система протиповітряної оборони. Ось, і що відбувається з автівкою.
Друзі, демілітаризація Білгорода відбувається тому, що з території аеродрома військового, який знаходиться позаду Білгорода, прилітає С-300 по Харкову і не тільки, руйнуючи українські міста. Харків майже зруйнований, все це робота С-300, все це робота прикордонної Білгородської області. І Путін, він вважає, що мирні мешканці мають бути живим щитом, як то кажуть, гарматним м'ясом. Він поза Білгородом встановив пускові установки С-300 і звідти пуляє по Україні, знищуючи все це. Що написав пан Мусієнко, відомий воєнний аналітик, блискучі операції. Українські сили реалізують план з демілітаризації двох регіонів, які підконтрольні Росії сьогодні – Криму, Білгорода і Білгородської області. Ну і ми чудово розуміємо фактично про те, що, дивіться, ми бачимо, як зараз реалізується інший план з демілітаризації від військової присутності двох регіонів – це окупованого Криму, української території і російської території, яка знаходиться на кордоні з Україною, Білгорода, Білгородської області. Після того поговоримо про Курську і Орловську області, які страждають від атак українських безпілотників, а просто зараз подивіться на жесть в Білгороді. Все те, що відбувається і буде відбуватися постійно. Білгородська Народна Республіка, ви тепер таке будете відчувати завжди. Дивимося, друзі. Нифига. Господи. Сбила. Ребята, работаем. И там, везде. Ой-ой-ой. В Курській області та в Білгороді просто не один тиждень відбувається перманентна евакуація. Тисячі окупантів зараз залишають це місто і область. І от відомий воєнний аналітик Роман Світан говорить постійно, що він радить окупантам, які живуть в Білгородській області, тікати з міста, з області, тому що це дійсно буде демілітаризованою зоною, на яку Путін жодним чином не вплине. Путіну абсолютно байдуже на росіянців, про це говорить мені Геннадій Гудков, всі опозиційні політики. І ми це розуміємо з реальних дій, тому що губернатор області там щось намагається говорити, результату нуль. Росіянці відчувають себе гарматним м'ясом, тому що їх ППО не тільки знищує їх автівки, їх ППО російська, перш за все, залітає в квартири у Білгороді та області. І, як от, знаєте, от, наприклад, для мене показово було відео, коли снаряд російської ППО, який не розірвався, залетів в квартиру росіянки, і вона просто була в шоці. Ось це відео, подивіться просто зараз. Це те, що буде з Росією, з прикордонними територіями. Війна прийде на територію Росії, вона вже там. Дивимося, друзі, як снаряд, не розірвавшися, потрапив в квартиру жінки з Білгорода.
найдите, я стекло не зашибет. Это наш поворот один. Нет, друзі, золоті слова, так це наше ПВО злітає, і ось що робить їхнє ППО. Подивіться, ось цей не розірвавшийся снаряд. Я вас вважала, скільки разів. 13 разів потім коридор. Друзі, це перманентний стан душі, як то кажуть Білгороди Білгородської області. І ще ми говоримо про безпрецедентні перманентні атаки безпілотників на Курську, Орловську області. Це відбувається просто, як то кажуть, зараз. Ну і фактично вишенка на торті, це дуже важливо, атака на воєнний аеродром «Енгельс-2». Друзі, два безпілотники атакували російський військовий аеродром «Енгельс-2» в Саратовській області, з якого злітають ракетоносці для ударів по території нашої країни України. Вранці 10 січня Міноборони Росії повідомило про збиття традиційно одного з безпілотників над Саратівською областю. Голова регіону уточнив, що один безпілотник збили над Енгельським районом. Медіа Астра з посиланням на джерела пише, що дронів було два, їх збили і вони упали на територію аеродрому. Пошкодження є. Фактично, наслідки поки невідомі. На аеродромі базуються російські стратегічні бомбардувальники. Друзі, і це все є, як то кажуть, перманентна історія. Ще от мені подобається, коли Роман Світан, відомий воєнний аналітик, постійно говорить, що ми маємо атакувати воєнні нафтобази, які використовуються збройними силами окупанта для логістичних завдань, фактично. І тут от чудові кадри, будь ласка, подивіться, це так само, це Енгельс, Саратов, туди був нанесений удар. Будь ласка, це карта, щоб ви орієнтувалися і розумілися. Ну, а це вже атака на нафтобазу. Ключові завдання Збройних сил України на території ворога, на території Росії – це атакувати нафтобази. Тому що нафтобази використовуються, це логістика нашого ворога, логістика окупантів і рашистів. Отже, друзі, чудові світлини, цілі уражено, триває дорозвідка. Головне управління розвідки Міноборони України за сприйняння Мінцифри і фонду «Повернись живим» за допомогою дронів атакувало нафтобазу та енергетичне підприємство у місті Орел. Це чудові такі світлини, які говорять насправді, наскільки важлива робота безпілотників. І знову ж таки, Курська, Орловська області, українські безпілотники атакували Курську та Орловську області, в Орлі дрони впали на територію нафтобази, ще кілька безпілотників збили. Ну, найголовніше, як то кажуть, спасибі Володимиру Путіну за мирне небо і за те, що війни немає, а є тільки, як то кажуть, СВУ. Всі говорять про те, що ми створюємо повноцінну демілітаризовану зону в Криму. В Севастополі з'явилося повідомлення просто от зараз, фактично, про заплановані удари по місту 9-12 січня. Такі оголошення з'явилися в під'їздах. Шановні громадяни, пишуть рашисти і окупанти, Збройні сили України планують масовані ракетні удари по місту 9-12 січня. Знімайте гроші, запасіться продуктами та залиште місто в найкоротші терміни. І там все так уютно, так по-домашньому. Друзі, на завершення ми розуміємо, що Путін хотів створити в Україні демілітаризовану зону. А насправді ми, Україна, Збройні сили України, створюємо в Росії демілітаризовану зону. Росія і росіяни, фактично, вони просто підставляють Білгород і білгородців, прикриваючи мирним містом
установки С-300, які обстрілюють Харків. От тільки вчора Харків був колосально обстріляний саме з цієї установки С-300. Вони розташовані за Білгородом, північніше, в районі аеродрому. Росіяни намагаються розгорнути там систему ППО, але не ешелоновано, бо це ж не кримський міст, зауважив полковник запасу Збройних сил України Роман Світан. Фактично, він пояснив, що в ході останнього масованого обстрілу України ППО вдалося збити 75% крилатих ракет і 100% шахедів, що вважається стандартним показником для України. Він також пояснив, чому ППО, за його словами, не вдалося збити жодної балістичної цілі. Не все відображається балістичними ракетами. Росіяни можуть розпізнати наші протибалістичні комплекси зворотньою інформацією. Якщо, наприклад, ми відправили балістику в бік Кривого Рогу, і там ми її збили, росіяни можуть зрозуміти, що там з'явився Петріот або СМПТ, наголосив військовий експерт. І нам не потрібно казати, де ще працює Петріот, тому що Петріот працює не тільки в Києві, він працює по території України, і ми фактично на сьогоднішній момент, оскільки росіяни можуть розпізнавати наші протибалістичні комплекси зворотньою інформацією, ми не можемо на сьогоднішній момент показувати, де знаходиться наш Петріот. Саме тому ми не розказуємо, як і де ми збиваємо ці цілі. Це секретна інформація, яка може бути використана проти нас, фактично. Ми в Росії також стався вибух на залізниці, де був потяг із цистернами з паливом. Росія – це величезна бензоколонка, її можна вивести з ладу дуже просто. Достатньо, як то кажуть, покорити не в тому місці. Скоро, що знищення цистерн з паливом – це робота російських сил спротиву. Паливо – це кров армії, без палива армія просто засихає. Так можна знищити російську армію, знищивши все абсолютно паливо в Росії. І просто не буде на чому рухатися, каже Роман Світан. Уявіть собі російського солдата, який буде їхати в атаку на велосипеді. Це просто нонсенс. Друзі, прошу вас бути з нами, підтримати Збройні Сили України, підпишіться на мій YouTube-канал Даша Щаслива. Побачите, як це можна зробити. Якщо ви традиційно дивитеся мене з телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб ви першими дивилися всі мої відео. Ну і якщо, прошу вас написати, що ви думаєте, як Росія на сьогоднішній момент, її варто знищувати. І ключове запитання, чи погоджуєтеся ви з тим, що Збройні Сили України мають створити велику демілітаризовану зону, і війна має прийти на територію Росії. Дякуємо, що ви зі мною, будьте з нами. Україна обов'язково переможе. Слава Збройним Силам України! Героям слава!